наслідки ворожого удару. Це, до речі, був тутешній коледж. Якщо бій з солдатами, вони з нами не витримують воювати. Вони все хіба що можуть, от ракетами нас бомбувати і все. Це їх завжди по мирному населенню прилітає. Так, там прикинь, там якщо у підвалі люди якісь жили чи ще ж. Бахмут – місто у вогні та димі. Місто, за яке вже п'ятий місяць тривають запеклі бої. Російських загарбників відкидає українське військо. А отже, ворог вдається до своєї традиційної тактики – воює із мирним населенням. Вони стріляють, як то кажуть, так, як він казав, куди їм заманеться. В них немає точної цілі. Їм, якщо розбити всіх, тобто кажуть, подавити нас морально хочуть. Вон, дивіться, навіть ззаді будівлю розвалили, тобто хтось жив собі спокійно і все, тепер нема нічого, не залишилося. Це Бахмут, життя в Бахмуті. Я собі представляю, як оці люди туди живуть. Це взагалі по підвалах, чи з хати були. Нелегко все це пережити, я вам скажу. Нелегко. Ну, гарного дня вам, хлопці. Дивіться, туди не затримуйтесь. Так. Бо це бідово трохи. Не можуть ще раз і ще раз туди попадати. Ну ось ви бачите, це наслідки ворожих прильотів. Вони тут скрізь. Фактично в місті Бахмут немає жодного безпечного місця. Люди є. У підвалах. Хто в підвалах, хто в квартирах, хто як. Так що виживаємо як можемо. Оно неизвестно, куда прилетит, понимаете, куда бежать. Вот руки ляньте, топим печку, на 9 этаже живем. Вот получаем гуманитарку. Люди поезжали, котов поставляли, и на улице коты, и в хате коты кормим, и собак. Ну, как-то так. Попри інтенсивні бої, у місті й досі залишається близько 10 тисяч мирних жителів. Живуть без жодних комунікацій. Где воду брать? Неизвестно. Как-то понемножку вода поступала с красного. Хотя бы можно было что-то набрать. Сейчас очень сложно. Дров нет и неизвестно, когда будет. Уголь тоже до сих пор с доставкой тяжело. Гинуть люди. Да, да. Прильоти и гинуть. Подивіться. Подивіться на це. І зараз іде обстріл. Це просто жах. Бахмут, 13 грудня. День сухопутних військ. Перелізується всіх сторон. Тримаємо оборону як можна. Будь хто хоче всі 100 тисяч, давайте сюди. Під час нетривалого перепочинку бійці перебувають у сирому підвалі і кажуть, це ще комфортні умови. 2-3 години ми спимо, але все остальне робота. Працюємо, болото, то холода, спимо в підвалах або в траншеях плохих. Те, що викопали, то там спимо. Хлопці не нарікають, кожен знає, чому саме він тут, на відміну від окупантів. Вони біжать просто в тупу. Їх кладуть великою кількістю, ну, їх дуже багато. Вони не хочуть, холодно, болото. І по перехватам проскакують такі моменти, їх застрелять, якщо вони не відіб'ють позицію. Тобто їх просто будуть розстрілювати на місці. Да. Саме так робаки-інтервенти залишають після боїв свої різновиди хробачі, різновид «Вагнер», різновид «Чмобік», попередньо розмародеривши, познімавши взуття, верхній одяг і рядочками поскладавши коло якихось місць накопичення сміття. Атаки ординців під Бахмутом тривають цілодобово, та українська твердиня стоїть, і захищати її є кому. З 16 року вже, з 18 років я вже служу в Збройних силах України. 5,5 років. Чисто в армії. І тут. І тут. Все на сході. Чисто тут. І так думаю, далі продовжувати. Ну, це гепнуло щось. Так. Да. Це прильот був? Так, це прильот був. Хлопці, дівчата, мої вітання вам.
Під Бахмута. Перемога за нами. З Донеччини Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Віталій Більський, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».